Наші пращури говорили, їжа має бути ліками, а ліки – їжею. Про те, як використовувати овочі та фрукти з користю для здоров'я, у понеділок 6 липня даватиме поради Наталія Зимна. Не цурайтеся того, що Бог послав на землю. Живіть в гармонії з природою. Дивіться наші передачі, слухайте, занотовуйте, робіть, не лінуйтеся і будьте здорові. Усіх, хто цікавиться народною аптечкою, запрошуємо на телевізійну зустріч з Наталією Зимною у понеділок 6 липня о 17:30. Телефон прямого ефіру 77 02 42.